Як не згоріти у вогні, в експертів дізнавались наші кореспонденти. Це не одеська пожежа. Це сучасний вогневий модуль у Львівському держуніверситеті безпеки життєдіяльності. Поки що єдиний в Україні. У ньому моделюють пожежу. Майбутніх пожежників закривають. Температура всередині сягає 800 градусів. Мало. А от уже 1000. Для викладачів важливо побачити, як їхні курсанти діятимуть у вогні. Безпосередньо ми спостерігали за розвитком, за динамікою розвитку вогню. Як стелиться вогонь зверху, відчути, коли ти присідаєш, як температура менше, як зверху гарячіше. Ці курсанти вже на все життя запам'ятають, біля підлоги температура менша і більше кисню, і відніше. Вони ще застосовуватимуть правило правої руки і рухатимуться завжди вздовж капітальних стін. Їх вчать у диму шукати потерпілих і виносити їх на вулицю. Але це для пожежників у спорядженні. Для решти правила взагалі прості. Якщо при наближенні до дверей ви відчуваєте температуру, тоді, очевидно, вийти ви назовні не зможете. Вам доведеться знайти якесь ганчір'я або якийсь матеріал, змочити його, закрити щілини, дойти до місця віконного прорізу, намагатися його відкрити і гукати про допомогу. Де знайти воду? Наприклад, у тому ж таки Одеському коледжі. Пожежник з досвідом спочатку глянув би на підвіконні. В навчальних класах дуже часто буває, там поливають водою квіти, там ця вода відстоюється, вони на подоконнику частіше за все буде знаходитись якась вода.